Один із тих, хто прийшов попрощатися з народним депутатом України першого скликання – колишній політв'язень Ігор Олещук. Наші дороги дуже пересікалися. Я був заступником голови народного руху «Обленерго», коли ми його в 90-му році висунули в кандидати в депутати. Ми знаємо, що він був дуже активний, він брав участь в акціях протесту, в мітингах. Під час похорону голова товариства імені Богдана Лепкого, куди входив і Володимир Колінець, Богдан Кусень з колегами заспівали пісню «Чуєш, брате мій». Чуєш, брате мій. Поховали Володимира Колінця на Миколинецькому кладовищі. З чоловіком прийшов попрощатися депутат Верховної Ради України першого скликання з Тернопільщини Мирослав Мотюк. Це була непересічна особа. Володимир мав такий стержень, якого він дотримувався, щоб не зрадити принципам побудови незалежної української держави. Один із чотирьох синів Володимира Колінця Тарас згадує про батька так. Батько, звичайно, запам'ятався як яскравим прикладом того, як ідея може накриляти людину, як може зробити людину надзвичайно сильною по життю. Він заклав великий фундамент в незалежність України. Я впевнений, що його думки, його наміри, вони будуть продовжуватись, будуть реалізовуватись. А це відео за участі Володимира Колінця, яке відзняли наші кореспонденти 25 березня 2019 року. Тоді тернополяни вшановували пам'ять В'ячеслава Чорновола з нагоди 20-ї річниці з дня його смерті. Володимир Колінець розповідає про В'ячеслава Чорновола та фото, зроблене в 1991 році у Верховній Раді, під час проголошення Акту Незалежності України. Чорновіл от стоїть з краю, біля нього Микола Поровський, я, ще академік Павло Кислий, він теж був в Раді Народного Руху. Є фільм про це знятий, як ми заходимо, носимо полотне, це полотне чи синьо-жовте. Але цікаво, як ми його вносили. Карачук, який тоді вів сесію Верховної Ради, як голова Верховної Ради, сказав, що полотне ще синьо-жовте в зал не можна вносити. А Чорновіл вийшов на трибуну і сказав, так це, Леонід Макарович, це полотнище, що наші хлопці, українці в Москві стояли з ним на барикадах, виступаючи проти ГКЧП з російськими патріотами разом. А Карчук каже, ну якщо за це, то носіть. Також Володимир Колінець брав участь у революції на граніті, студентському голодуванні на площі Жовтневої революції в Києві. Протести тривали з 2 по 17 жовтня 1990 року. Завершилися вони підписанням постанови Верховної Ради Української Радянської Соціалістичної Республіки, яка гарантувала виконання вимог учасників протесту. Тоді це призвело до ГКЧП, до розвалу СССР. Це дуже величезна подія була. Молодь всієї України була піднялася на цю революцію. Страху як такого не було, тому що ми знали, за що ми боремося. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.